до речі, ці стакани, які в нас були в Сєвєродонецьку, збіг долі, да, ми замовляли у Хмельницькому. Спробувати на смак сіверсько-донецьку каву тепер можна у Хмельницькому. Популярна мережа із 5 закладів переїхала після того, як на Луганщину прийшли освободітелі. Деякі кав'ярні згоріли, деякі посічені уламками снарядів, деякі вкрадені. Хмельницький привабив, напевно, людьми невеликим форматом міста. Тобто місто не дуже розтягнуте, компактне, комфортне. Тому проїхали майже всю Україну і повернулися до Хмельницького. У Хмельницькому Валерій орендував приміщення, завіз обладнання, частину якого вдалося врятувати. Сприяли всі. Від сусідів, які зустріли нас, до моїх знайомих, які тут вже працювали, які тут народилися, це мої там одногрупники. Військово-цивільна адміністрація також сприяла, Луганська, з якою ми завжди на зв'язку. Ну, тобто, я не можу сказати, що до кого ми не звертались, що хтось нам не допоміг. Наразі баристами працюють дві дівчини – із Сіверсько-Донецька та Хмельницького. З часом підприємець планує розширювати діяльність. До нової кав'ярні хмельничани лише звикають. Часто цікавляться, розповідаємо, ну, звісно, я як хмельничанка, я не можу всю історію розказати, але частково те, що я знаю, то так, я розказую. Цікавляться, хочуть підтримати. Частіше заходити, якщо, ну, якщо в нас є можливість ходити на роботу, заробляти, чому не дати можливість людям тут стати на ноги? Наразі підприємець очікує на 250 тисяч гранту. За державною програмою є робота, щоб докупити необхідне обладнання та сировину. Згодом планує збільшити і кількість кав'ярень, і робочих місць. У планах виробництво популярного фірмового сандвічу та розробка дизайну для кав'ярні. Ми поступово, поетапно будемо щось додати. Тобто я хочу тут зробити, ну, знаєте, якийсь такий пам'ятну стіну розмістити, щоб люди, коли заходили сюди, вони бачили нашу історію, що в нас було раніше. А після деокупації Луганщини Валерій планує повернути бренд у рідне місто, але підрозділ Хмельницькому також працюватиме.